четверга, 19 травня, від журналістів телекомпанії «Ера» до вашої уваги. Тимчасова слідча комісія, яка має розслідувати причетність українських посадовців до офшорних схем, розколола вітчизняний парламент. Демократична опозиція вимагає невідкладно створити ТСК і з'ясувати всі подробиці оприлюдненої міжнародною пресою інформації. У БПП закликають перевіряти усіх політиків, а в Опоблоці – змінити закон. Про парламентську середу – далі у сюжеті. Дякую. Шановні колеги, ми повернемо Крим, ми визволимо усі наші землі. Я в цьому переконаний. Слава Україні! Роковини депортації кримських татар. Парламентарії починають засідання з вшанування пам'яті жертв сталінських репресій, яких зазнали корінні жителі півострова у 44-му. Спікер каже, історія повторюється. Російська окупація Криму знову повернула кримсько-татарське населення в часи жорстоких утисків і переслідувань. Головний орган самоорганізації кримських татар Меджліс російськими окупантами проголошено екстремістською організацією. Зрештою, народні обранці стають до роботи. Спікер офіційно оголошує, Оксана Білозір увійшла до складу фракції БПП. Згодом, коли парламентарії почнуть розглядати законопроект, що скасовує оподаткування благодійних СМС, кума президента зробить свою першу заяву у залі під куполом. Прошу сконцентруватися і проголосувати за такий важливий моральний закон. Від такого заклику навіть радикали, які вже традиційно блокують трибуну, повертаються на місця, щоб проголосувати ініціативу у першому читанні. 252 – за. Щоправда, це єдине ухвалене рішення. Через напівпорожню сесійну залу спікер закриває засідання. А у кулуарах тривають емоційні дискусії навколо створення тимчасової слідчої комісії, яка має взятися розслідувати офшори. У «Батьківщині» нарікають, про президентська фракція навмисно гальмує ініціативу, вимагаючи зробити предметом дослідження не лише офшорні злочини, а загалом політичну корупцію. У БПП виправдовуються, мовляв, перепони не чинять. Кажуть, а давайте створимо велику таку ТСК, яку умовно можна назвати «За все хороше проти всього погано». Є конкретна проблема, дуже конкретна. Створюється ТСК, вона швидко це розслідує і дає відповідь суспільству. А не так, що ми створюємо велику ТСК, яка повинна заговорити ті теми, які невигідні владі, а насправді повинна дати пустопорожні висновки. Тому має бути ТСК по офшорам. Нема проблеми. Ну, я особисто не бачу в неї сенсу. Але якщо так наші колеги наполягають, і щоб нас ніхто не звинувачував, що ми якось її противимося, то нема проблеми, давайте створимо. В опозиційному блоці кажуть, результатів і справді не буде, якщо не змінити чинне законодавство, що регулює роботу ТСК. Сьогодні ТСК приймає, що максимум – це постанова Верховної Ради України. Відповідно до закону, постанова – це акт Верховної Ради України, який має який рекомендаційний характер. Давайте ми спочатку приймемо закон, де чітко ми зможемо сказати людям, що за комісія створюється, яка обов'язковість буде рішення цієї комісії, щоб наслідки якісь були. Прихильники ТСК кажуть, проголосувати за її створення до кінця тижня цілком можливо. Так само, як і ухвалити обіцяний депутатами пакет законів для співпраці з МВФ. Кабмін дав старт приватизації Одеського припортового заводу. Яку суму визначили мінімальною та на яких умовах буде проводитися аукціон, урядовці розповіли на черговому засіданні. З-поміж іншого обговорювали питання щодо публічної перевірки суддів. Подробиці далі. Кабінет міністрів України затвердив стартову ціну приватизації Одеського припортового заводу – понад 13 мільярдів гривень. Втім, така сума не є остаточною. Формування ціни буде визначатися за принципом аукціону. Урядовці затвердили і умови приватизації. Головна з них – до торгів не будуть допускатися компанії, які мають відношення до країни-агресора. Для прозорості проведення конкурсу учасники аукціону мають надати інформацію щодо кінцевого власника компанії, тобто конкретної фізичної особи. Ми не будемо допускати до участі в приватизації не лише російські компанії, тобто підприємства країни-агресора, але й ті компанії, які не будуть відповідати нормам цього закону доступу, тобто знаходяться під ФАТФом, знаходяться в офшорних зонах, які не схвалені державою, тобто протирічать законам України, не можуть пояснити походження грошей і не можуть надати документи щодо встановлення особи кінцевого бенефіціара.
Також у Кабміні розглянули питання публічної перевірки дій суддів. Йдеться про представників Феміди, які блокували публічний конкурсний відбір керівників держпідприємств. На сьогодні деякі державні підприємства залишаються джерелом ймовірної корупції, бо управлінці призначаються непрозоро, наголосив прем'єр Гройсман. Урядовці запропонували не тільки провести слухання у відкритій формі, а й відвідати перевірки особисто. Що стосується реформи судової системи, то я думаю, що у всіх є повне розуміння того, що вона не тільки назріла, вона вже перезріла раз п'ять. Законсервована, недосконала, яка дозволяє приймати рішення в залежності від того, як вітер подує. Будемо просити Вищу кваліфкомісію, Вищу раду юстиції не бути байдужими, розглядати ці питання і по ним інформувати суспільство. Згадали в уряді і про нещодавнє викрадення державної духовної книги «Апостол» Івана Федорова. Прем'єр зазначив, що це не єдиний випадок, та доручив провести інвентаризацію спеціальних фондів України, де містяться культурні цінності. Також урядовці схвалили постанову про ліквідацію територіальних органів пенітенціарної служби. Зокрема, реформа передбачає відмову від тюрем радянського типу. Темпи інфляції в Україні цього року перевищать ріст соціальних стандартів у 10 разів. Принаймні, такими є підрахунки вітчизняних економістів. За словами експертів, зі збільшенням ціни на газ для населення та очікуваним уже з липня подорожченням гарячого водопостачання, понад 60% українських родин претендуватимуть на субсидії. А значна частина взагалі не зможе розраховуватися за комунальні тарифи. Фахівці кажуть, такі дії влади цілком можуть спровокувати в Україні тарифний майдан. Неспівмірність, неадекватність цін і тарифів до соціальних платежів, тобто до зарплат і пенсій, вона просто створить умови, коли більшість українських родин просто не те, що не захочуть, а просто не зможуть оплачувати енергоносії, житлово-комунальні послуги. Просто не зможуть. Стаття 46 Конституції каже, що пенсії і інші соціальні виплати мають забезпечувати рівень життя не нижчий установленого прожиткового мінімуму. Так от, у нас прожитковий мінімум на сьогодні установлений в вигляді 1399 гривень, а мінімальна пенсія – 1130. Тобто різниця між конституційною нормою і реаліями – мінус 269 гривень. Я вже не кажу про те, що це прожитковий мінімум фіктивний, що він на самом ділі разів 5 має бути вищий, навіть між тим, що установлено. Це для кутів. Проведення виборів на Донбасі є неможливим через недотримання бойовиками режиму припинення вогню. Про це після завершення засідання тристоронньої контактної групи у Мінську напередодні заявила прес-секретар другого президента України Леоніда Кучми Дарка Оліфер. За її словами, представники так званих ДНР та ЛНР заблокували процес звільнення заручників. Оліфер повідомила, що бойовики прив'язують цей процес до амністії, хоча вони ніяк не пов'язані між собою. Своєю чергою спецпредставник ОБСЄ у контактній групі Мартін Садік заявив, сторони не досягли жодного прогресу щодо звільнення незаконно утримуваних осіб, оскільки мають різні погляди. Утім, зазначив, що спостерігається значне зниження кількості порушень режиму припинення вогню. Наступне засідання контактної групи заплановане на 1 червня. Папа Римський Франциск закликав до миру в Україні. Про це він заявив під час генеральної аудієнції групи українських дітей. Понтифік зазначив, що поновлює свої молитви за досягнення тривалого перемир'я, що дасть полегшення дуже ослабленому населенню, а новим поколінням – безхмарне майбутнє. Особливу увагу папа Римський приділив дітям, які осиротіли чи стали біженцями через збройний конфлікт на Донбасі. Зв'язатися із нами ви можете за адресою, яку нині бачите на екрані. Вдалого дня, побачимось!